15 квітня на календарі, екватор тижня, в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Яна Шершун. Сьогодні у випуску. Ужгородська райлікарня, робота медзакладу. Кількість хворих росте, загострення епідситуації, костюми для інфекційки, багаторазовий захист, падіння цін, доступніше пальне, проблеми фермерів, куди збувати врожай. За останню добу в Україні зафіксовано 392 нові випадки COVID-19. Отже, загальна кількість інфікованих становить 3764 особи, 108 померли, 143 пацієнти одужали. Ситуація з лідерами за кількістю хворих незмінна – Київ, Чернівецька та Івано-Франківська області. На Закарпатті протягом минулої доби діагноз – COVID-19 підтверджено 11 особам, з них 5 – медичні працівники. Загалом по області станом на 9.00 15 квітня 110 хворим встановлено діагноз COVID-19, з них 20 – медичні працівники. Закарпатська інфекційна лікарня заповнена. Цю інформацію підтвердив директор медзакладу Михайло Поляк. Вільних місць більше немає. Сьогодні в обласній клінічній інфекційній лікарні є 30 хворих, у яких підтверджено ковід-інфекція. Крім того, 8 хворих лежать у нас із підозрою на ковід-інфекцію. Поки що ми на них не маємо лабораторного підтвердження, розумієте? І ми цих хворих ми мусимо тримати окремо. Такий один хворий займає один бокс. Тому що ми їх ні об'єднати не можемо, ні поставити в інший бок до інших хворих. І зато у нас, наприклад, на сьогодні два етажі цими хворими зайняті. Крім того, у нас є ще один етаж, у якому розміщені, наприклад, такі інфекційні хворі, які ми у іншій лікарні перевести не можемо. Це, наприклад, хворі із менінгококовою інфекцією. Хвора дитина, да? Хворі із гастроентероколітами різної етіології, в тому числі сальмонельози і шигельози, і інші хворі, які ми просто не можемо в іншу лікарню перевезти. І якщо у нас, наприклад, на сьогодні у мене є 100 ліжок у лікарні, то ми не можемо 100 хворих прийняти, тому що у нас один хворий може займати один бокс. Наразі пацієнтів, у яких виявлятимуть COVID-19, госпіталізовуватимуть до Закарпатської обласної лікарні імені Новака. Мукачівська лабораторія верифікована Закарпатським обласним лабораторним центром. Віднині всі результати досліджень, які проводитиме лабораторія методом ПЛР на COVID-19, не потребують повторної перевірки в Ужгороді. Про це заявив керівник штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій Євген Мешко. Наша лабораторія отримала верифікацію, і результати, які ми видаємо, вони вже мають повну юридичну силу. Останніми днями в мережі з'являлося чимало новин стосовно роботи Ужгородської районної лікарні. Йшлося про закриття закладу на карантин через інфікування працівників. Чи відновили роботу медзакладу, з'ясовували наші журналісти. Ужгородська районна клінічна лікарня з 11 квітня 2020 року на карантині. Тут зареєстровано випадки захворювань на COVID-19 серед пацієнтів терапевтичного відділення і медперсоналу. Згідно з розпорядженням керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на Ужгородщині, на період у 2 тижні медзаклад призупиняє будь-який прийом хворих, в тому числі в ургентному порядку. Введені, значить, карантинні протиепідемічні заходи. Значить, лабораторним центром зроблено припис головному лікарю, де чітко визначено, як має себе вести в даній ситуації керівництво та весь заклад Ужгородської районної лікарні. В цьому випису окреслені терміни карантинних заходів і терміни самоізоляції. Наразі коронавірус підтверджено у 3 пацієнтів та 8 працівників лікарні, з яких 5 – медичні працівники. Один з них у інфекційній лікарні з середнім перебігом хвороби, решта – з легкою формою на самоізоляції. Працівники з ознаками захворювання, але без підтвердження COVID-19 перебувають на лікарняних. Здорові ж у засобах індивідуального захисту продовжують роботу з документами та обслуговують хворих, які лікуються в медзакладі. Припис, щодо виявлення кола всіх причетних, розстеження та обстеження всіх працівників. Окреслили коло можливих контактів
таких більше 200. Продовжуємо забирати, вже більше 100 зразків відправили в лабораторію. Став у нас ще біля 100 забрано, але чекають своєї черги згідно пріоритетності. Головний лікар райлікарні розповів, як усе було, аби уникнути кривотолків. 3 квітня після обіду у заклад поступило двоє осіб з пневмоніями за направленням сімейного лікаря. Який вказував, що контакту з ковідом не було і підоточення чисте. Також ця інформація перевірялася через адміністрацію нашого центру первинної медико-санітарної допомоги. Особи були госпіталізовані в терапевтичне відділення. Після них поступила ще одна пневмонія. Це після консультації в обласній інфекційній лікарні, де їй було проведено тест, що дав негативний результат, і були надані рекомендації лікування за місцем проживання. Головний лікар каже, останній пацієнті наступного дня у суботу зранку епідеміолог рекомендував повторити тест, але прийняв рішення протестувати усіх з діагнозом пневмонія. Двох був, і зокрема це був негативний результат, це було подружжя, у якого у одного з них був позитивний результат на швидкотесті. Ми зразу ж перевели їх у інфекційну лікарню, терапевтичне відділення закрили на карантин. Зміна, котра працювала, була ізольована в окремих приміщеннях. Взяття аналізу на ПЛР-реакцію та виявлення результатів. Також були пересіяні всі пацієнти терапевтичного відділення, приймальне відділення та і хто стикався з цими пацієнтами. Олег Голуб каже, у медпрацівників, які працювали з цими пацієнтами, ПЛР-тести показали негативний результат. Спочатку ізолювали терапевтичне відділення і локалізували там проблему. Позитивних перевели в інфекційну лікарню, я маю на увазі серед пацієнтів, і обстежили персонал. Виявленням позитивних результатів в одного з працівників хірургічного відділення анестезіології в однієї з медсестер та інформаційно-аналітичного центру. Ми пов'язати їх із тими випадками, ще раз повторююся, не зовсім доречно. У них відібрали матеріал для обстеження ПЛР-методом, і усі отримали позитивні результати. Наразі в Ужгородській районній лікарні перебуває 21 хворий. Їх випишуть лише після проведення ПЛР-діагностики на коронавірус і отримання негативного результату. І до подій на фронті. Протягом 14 квітня проросійські бойовики 9 разів обстріляли позиції об'єднаних сил на Донбасі. Внаслідок ворожих обстрілів двоє українських військових отримали поранення, ще один – бойове ураження. Також під час планових занять з бойової підготовки на одному з полігонів в районі проведення операції об'єднаних сил загинув один військовослужбовець. Семеро отримали поранення різного ступеню важкості. Ще один воїн від госпіталізації відмовився. За попередньою інформацією, трагічна подія сталася в ході виконання вправи практичних стрільб із міномета калібру 82 міліметру. На місці працює оперативно-слідча група, обставини з'ясовуються. Тристороння контактна група ще раніше погодила списки для взаємного звільнення утримуваних осіб, а також дату не пізніше Великодня, тобто 19 квітня. Спецпредставниця ОБСЄ Хайді Грау 14 квітня підтвердила, що обмін відбудеться до кінця тижня, а усі його деталі вже узгоджені. Нагадаємо, проросійські бойовики на Донбасі 2 квітня запропонували українській владі списки утримуваних ними людей, яких вони готові відпустити у межах обміну. Обидва списки окремо від Луганських і донецьких терористів разом включають лише 19 людей. Більшість у списку – студенти або пенсіонери, яких сепаратисти звинуватили у шпигунстві на користь СБУ. Додамо, що незважаючи на режим припинення вогню, окупанти досі продовжують обстрілювати позиції об'єднаних сил. Від початку 2020 року на Донбасі вже загинули 45 військових.
За час пандемії COVID-19 в Україні інфікувалися коронавірусом понад 330 медиків, кілька випадків летальні. Не оминула біда й Закарпаття. Днями в інфекційній лікарні помер лікар з Великого Бичкова, інфікований смертоносним вірусом. Якою зараз є епідемічна ситуація в селищі, дізнавалась Ярина Марків. Епідситуація у Рахівському Великому Бичкові наразі не найкраща. Станом на 10 годину 15 квітня у селищі зафіксовано 9 випадків коронавірусу. Один з них летальний. Нещодавно помер лікар місцевої амбулаторії, інфікований COVID-19. Враховуючи вище сказане, 9 квітня було тимчасово призупинено роботу міської лікарні та амбулаторії. Медиків обстежували, а приміщення закладів дезінфікували. Вчора, 14 квітня, амбулаторія частково відновила роботу. На жаль, один лікар місцевий, який помер, для нас це було несподіванкою. Відповідно, прийшлося свого часу закрити. Це 9 числа була закрита місцева амбулаторія, були проведені аналізи. Від кожного сімейного лікаря, від медсестер було взято проби. Це приміщення було дезінфіковано двічі, було після закриття і зараз перед відкриттям. Обстеження пройшли лікарі. Сказали, хто може виходити на роботу у вузькому та колі. Більшість лікарів проводимо все обстеження, консультації, то все по телефону. Люди присилають нам якісь фотографії хворих, що можемо розуміти об'єктивно, так що можемо подивитися, кому дуже треба щось, бачимо, що не інфекційне, нічого такого серйозного, та кажемо, приходіть, а ні по телефону. За словами медиків, на телефоні цілодобово надають посильну допомогу, просять жителів селища не панікувати, дотримуватися всіх превентивних обмежень. Селище зараз під час карантину знаходиться на карантині. Відповідно, в нас в селищі працюють лише продуктові магазини, автозаправочні станції та аптеки. Решту магазинів або інших підприємств, які припинили свою роботу у зв'язку з масовим поширенням. Ну, ми надіємося, що Бог помилує і дійсно ми вийдемо з цього з мінімальними жертвами. Останній вже тиждень, що був, вже минулий тиждень, вже вони більш-менш дотримуються. Людей налякали, розумієте, ці випадки, а тепер вони вже, мабуть, дотримуються. Ну, до цього часу ми їх не могли ніяк. Навіть на дверях вже в нас місяць написано у мене при вході не заходити без маски. Люди заходили без маски. Тут причина цьому всьому. Вони заражають лікарів, заражають самі себе і свою родину. Лікарі ж попри страх вийшли на роботу і продовжують працювати на передовій боротьби із смертоносним вірусом. А тому наполегливо просять і місцевих жителів бути свідомими, дбати про своє здоров'я, безпеку оточуючих і медиків, зокрема. І, звичайно ж, дотримуватися карантину. Місія у нас – тримайтеся карантину, не виходіть лишнього разу. Ну, люди стараються, але не більшість. Мабуть, ця ситуація зараз у нас у нашому районі Великому Бичкові трошечки їх насторожить. Будуть більш серйозно відноситися вони до цього. Дуже їх просимо, аби вони і нас берегли, бо бачать, що яка ситуація, берегли себе, своїх дітей. Без карантину ми не справимося. 220 багаторазових захисних костюмів. Таку допомогу, організовану президентом і урядом, отримала Закарпатська область разом з 4 іншими областями. Ці костюми розподілили між районами. 34 костюми дістались обласній інфекційній лікарні. Мої колеги продовжать. Костюм біобезпеки зараз цей, цього типу, складається він із халата, але він прорезиновий, каптур. Бачите щиток, бачите респіратор, рукавички і бахіли. 34 таких костюми багаторазового використання отримала обласна інфекційна лікарня. За словами головного лікаря, раніше багаторазових костюмів в закладі було 90, та цього не вистачало. Тому що 90 костюмів – це мало. На кожного працівника має бути мінімально один костюм багаторазового використання. Коли нам не вистачає костюмів багаторазового використання, ми користуємо одноразові костюми біобезпеки. Це найбільше користують приймальне відділення і відділення реанімації. Багаторазово ми одягаємо, коли треба працювати лікар, наприклад, 5-6 годин підряд, і ми тоді одягаємо такі костюми. Після роботи костюми проходять спеціальну обробку, після чого вони готові до повторного використання. Медичний працівник, значить, він проходить, бачите, через цю кабінку для обеззараження і потім правильно роздягається. Є порядок роздягання, зняття цього костюма. І це все. Наприклад, щиток обробляється окремо, якщо є окуляри, обробляються окремо, а все інше складається у баки, де воно замочується, повинна бути певна експозиція, і потім передається, збирається у спеціальні мішки і передається у стірку. Всього область отримала 220 багаторазових захисних костюмів, які розподілять між районами.
Третя частина того грузу, який приїхав до нас в область за підтримки президента і уряду, значить, тут є 220 халатів із спеціальними рукавицями, це комплекти. Частина буде розподілена між лікарнями області. Кожна районна лікарня отримує декільку кількість цих костюмів. Ці костюми є багаторазового використання. І нам дуже важливо, щоб всі наші медичні працівники були максимально захищені і готові були приймати хворих на ковід. Наразі на Закарпатті передбачено 928 ліжко-місць для хворих на коронавірус. Та сподіваються, такої кількості хворих в області не буде. В області у нас першою хвилею лікарні визначені 4. Це обласна інфекційна лікарня, це обласна лікарня імені Новака, це Ужгородська міська клінічна лікарня і центр легеневих хвороб. Оці перші лікарні будуть приймати ту кількість хворих. Щодо діагностики на коронавірус, усі лабораторії зараз працюють на повну потужність. Значить, станом на сьогодні, от сьогодні перший день, коли ми підключили Мукачівську лабораторію, там укомплектували її необхідним обладнанням, тестами, крім того, персоналом. І Мукачівська лабораторія в день зможе робити до 42 тестування. Крім цього, ми запускаємо ще додаткову вірусологічну лабораторію в лабораторному центрі. Тож вже у найближчі дні в області зможуть робити на день до 220 ПЛР-тестів на коронавірус. Вже кілька тижнів поспіль в Україні знижуються ціни на пальне. Наша країна, як і решта інших, відреагувала на рекордне за останні 29 років падіння світових цін на нафту 9 березня. За словами автовласників, на Закарпатті вартість бензину, дизпалива та газу дійсно зменшилась. Щоправда, на різних АЗС ціна пального може значно відрізнятись. Мої колеги проїхались автозаправками краю, тож далі більше. На 2-3, а на деяких АЗС навіть на 5-6 гривень. Таке падіння цін на пальне протягом місяця фіксують закарпатські автовласники на автозаправках області. Набагато на гривень 5, це точно на літрові. Якщо заправляєш на 100 літрів, то багато. Для українців взагалі багато, що і 5 гривень. Стали так, нижче було 26, тепер вже 18,50. У нас в Ілиці 21. Добре, коли зменшилося. Коли впала ціна на бензин, звичайно, добре. Десь заправляв було 22, а тепер 19,90. Ліпше б вони падав. І так за високий? Чи ні? Чи то нормально зараз? Я думаю, що високий. Ще мало бути нижче? Ну, а як ви думаєте? Зарплат роботи тут немає. Щоправда, кажуть водії на різних АЗС, ціни суттєво відрізняються. Так, деякі мережі вартість пального зменшили лише на гривню 2, а десь взагалі бензин залишився на тому ж рівні. Чуть-чуть, ну не ось великого порівняння якогось, що дуже там, щоб капець, чуть-чуть. Ну я думаю, був 20-27 чи скільки він там був. О, зараз упав, дивіться, самі видите. Долар вже був упав, ну, а ціни отак і остались на бензин, на соляру. І ми платимо на дорогу, яких немає. І теж податки платимо за все. На деяких заправках змінилося на гривень 5 мінімум. Якщо б була менша ціна на топливо, то було б, звісно, що ліпше. Але долар теж паде, а ціни в магазинах остаються такі, як були. Потім долар піднімається, ціни знову піднімаються. Експерти ж пояснюють, основна роль в зниженні цін сьогодні належить мережам АЗС, що працюють в нижньому ціновому сегменті, оскільки вони не тримають великих запасів. Купують нафтопродукти на оптовому ринку, де ціни першими реагують на зовнішню кон'юнктуру. А от великі мережі, де змушені тримати 2-4-тижневий запас палива, не можуть собі дозволити такого різкого зниження цін через падіння продажів. Але мимоволі і їм доведеться ціни опускати. Та зниження вартості пального водіїв, які займаються автоперевезеннями, зовсім не тішить, адже й роботи стало значно менше. Якщо рахувати газ. Машина, якщо на газу, 1,5 гривні. Плюс-мінус там. До 2 гривні, коротше кажучи. Якщо скидку маєш, якщо маєш там ще якісь бонуси. Ну і все. По економії, якщо б була робота та, що була, то б воно відчувалося. А так, якщо роботи нема, то і та різниця на газ, вона не суттєва. Практично нульова. Цікавості великої нема, якщо нема роботи. Знизилося, звісно, сравнительно. Знизилося нормально, зараз по 9, по 9,20, по 9,40, а було, вважайте, 12 гривень, 11, нормально. А дизель теж мало впав, трішки бензин впав, так нормально.
Ну, може, там на 2-3 рубля. На 2-3 гривні я йшов. Роботи нету, я нікуди не їжджу, стою. На думку фахівців і аналітиків, в галузі ціни на пальне на автозаправних станціях будуть продовжувати в квітні рухатися вниз. Так, під час зустрічі керівників мереж АЗС з Антимонопольним комітетом України більшість учасників ринку автомобільних заправних станцій заявили, що готові до зниження цін на пальне. Про це повідомляє прес-служба Антимонопольного комітету України. Та люди в це не дуже вірять. Переконані, вже незабаром ціни на пальне знов підуть угору. То нам таке начало, а будуть вони ціни ще піднімуть. Вчора ми розповідали, що рішенням Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Мукачеві дозволили працювати магазинам площею до 200 квадратних метрів. Більше про відновлення роботи та думки містян з цього приводу дізнаєтесь за мить. Днями Мукачево сколихнула новина про те, що в місті попри карантин відкривають магазини. 13 квітня у міськраді відбулося засідання комісії ТЕП та НС номер 9, згідно з рішенням якої з 14 квітня на території Мукачівської міської ОТГ дозволено працювати непродовольчим магазинам оптової та роздрібної торгівлі загальною площею не більше 200 квадратних метрів. Виключно за дотримання превентивних умов, серед яких забезпечення персоналу засобами індивідуального захисту, безпечної дистанції, проведення періодичної дезінфекції приміщень тощо. В декотрих населених пунктах України карантинні обмеження лише посилюють, в той час як в Мукачеві відкривають магазини. Як до цього ставляться місцеві, зараз питаємо. Та думаю, що для роботи людям треба щось жити. Не всі можуть жити за то. От я пенсію 1700 маю. Та треба десь людям робити, розумієте? Ну так, звісно, соблюдати треба, щоб в масках були, щоб розстояння було. Ну, я вважаю, що на даний період це не дуже так і необхідність, щоб магазини були відкриті. Або можна зрозуміти і власників магазинів, так як вони платять за оренду, товар стоїть, їм також потрібно заробляти в період карантину. Але все ж таки є карантин, ви думаєте, що краще би не відкривали до завершення його? Так, до завершення не потрібно було відкривати. Треба, бо вся до очереді то є. Щоб не було черги, їх треба відкривати? Звісно, мало би треба було. Черги там і там, але... Да, я за то, щоб відкрили магазини, я за то, щоб працювали базари, щоб працювали аптеки. Ну, як вам сказати, ломбарди не дуже, тому що ломбарди люди віднесуть останнє, розумієте? Вот, ну, і я ще, пускай відкривають, тому що підприємці мають робити, іначе не буде денег в бюджеті. Їх взагалі не треба було, мабуть, закривати. Мені так кажеться, ну, всі його розуміють. По собі, як краще їм. Ну, то, що відкривають, то і добре. Чи ми скоріше це закінчилося, щоб все це пооткривали. Чи треба їх відкривати? Ні. Краще було закриті на карантині? Угу. Ви так думаєте? Ну, бо вірус ходить, та ліпше все було б поберегти. Я з Ужгорода, я лікар, і я, звичайно, за карантин. Тому що найближчим часом ми очікуємо різкого збільшення кількості захворівших. І ті, хто повернулися, якраз у них закінчується інкубаційний період. Тому я би особисто зробила би повну ізоляцію, ну хоча б до наступної середи. Тоді вже буде чітко ясно, хто захворів, хто заражений, хто. Тому що зараз при близьких контактах дуже висока ймовірність зараження. Ми поспілкувалися поза камерою з продавцями місцевих магазинів, які відчинили напередодні. За словами більшості з них, відвідувачів та покупців сьогодні одиниці. Декотрі торговці через це зачиняють крамниці значно швидше, працюють неповний робочий день. До слова, в багатьох інших містах України магазини залишаються зачиненими. Рішення про дозвіл на їх роботу приймається на рівні місцевої влади, так як, зокрема, його прийняли керівництво Мукачівської міської ОТГ. 50% середньої заробітної плати працівника незалежно від страхового стажу на таку допомогу за тимчасову непрацездатність мають право особи, які перебувають у медичних закладах або на самоізоляції під медичним наглядом у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусу. Відповідні зміни 17 березня 2020 року Верховна Рада України внесла до Закону України про загальнообов'язкове соціальне страхування. Крім того, внесені деякі зміни до Кодексу законів про працю. Прості, які виник не з вини працівника, а введений постановою Кабінету міністрів на період карантину, то в такому випадку за працівником зберігається не менше 2/3 посадового окладу. Якщо ж карантин введений або час простою введений розпорядження керівника підприємства установи організації в зв'язку з виробничою необхідністю для подолання ліквідації певних якихось наслідків, що зроблять життю, здоров'ю, терогенного характеру або для середовища чи оточення, в такому випадку
виплата заробітної плати зберігається на рівні середнього заробітного фонду плати праці працівника. За невиплату заробітної плати передбачено кримінальну відповідальність, штраф 1000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, а також позбавлення волі до 2 років. За порушення строків виплати зарплати – адміністративно-фінансова відповідальність. В таких випадках необхідно подати скаргу у Держпродспоживслужбу, яка має право проводити позапланові перевірки та складати протоколи чи акти, аби прописом зобов'язати роботодавця провести виплати працівникам. Варто додати, дистанційна або надобна форма оплати праці, коли встановлюється гнучкий графік роботи поза основним місцем роботи, теж обліковується і оплачується роботодавцем. Товар є, от покупців не вистачає. Закарпатські фермери скаржаться на відсутність ринків збуту для своєї продукції. Кажуть, вклали немалі кошти та багато сил, щоб виростити городину. А реалізовувати свіжу капусту та огірки доводиться хіба на місцевих ринках в роздріб, та й то за копійки. Тему продовжать мої колеги. Зазвичай перед Великоднем на цьому невеликому, але, мабуть, добре відомому кожному закарпатцю ринку у сільці вишуковувались черги. Та цьогоріч покупців тут зовсім небагато. Товар гарний, мені подобається. І ціну я б била ж нормально. Як і того року, так і тепер скупляємо. Покупці кажуть, городина тут завжди смачна, свіжа, прямо з грядки. Та й ціни доступні. А капусту, помідори, огірки. Все, що треба на праздник. Ми тут завжди скупляємося перед праздниками, стаємо, їдемо і все свіже. Покупці задоволені, а от продавці не дуже. Кажуть, ціни на продукцію змушені знижувати, аби хоч щось продати. Капуста по 40 гривень, перший раз різана. Огірки домашні, помідори завозні в нас. Цибулька домашня, редиска по 7 гривень пучок, цибулька теж так. Свіжа капуста цьогоріч коштує 40 гривень, огірки стільки ж. Помідори трохи вищі в ціні – 55-60 гривень за кілограм. Пучок цибулі чи редиски – по 7 гривень. За таку ціну, кажуть місцеві фермери, торік продавали оптом. Зараз оптових покупців фактично немає. Редиска була б 5-7 гривень оптом, а тепер вона 3 гривні оптом. Що то? То за насіння кетвернеш, а за роботу, за 2 місяці роботи не є ніякого заробітку. Ринка збуту нема, так. Да. От Львів не йде, Київ не йде, нічого не йде. 7 гривень. Продавці кажуть, свіжа городина псується швидко, а тому, якщо не продаш, взагалі все втратиш. Не зароблю нічого, та що? Краще буде. Як здергаю її та викину на мусор, та що буде? Не буду мати її стільки. Може, якщо буде, ну, 10% заробітка з цього. Як в прошлому році було 50-60% заробітка, а цього року 10, то є 2 роки різниці. А робота така сама, 2 місяці. Заробити на городині цієї весною навряд чи вдасться. Та головне, кажуть селяни, аби хоч змогли повернути вкладені кошти. Сподіваються, до літа ситуація стабілізується і вирощування городини знову стане прибутковою справою. Від 15 квітня і на час карантину уряд повернеться до державного регулювання цін на соціальні продукти, лікарські засоби та медвироби. Про це повідомив голова Національної ради економічного розвитку Олексій Дорошенко. Зокрема, держава планує регулювати ціни на гречку, цукор, борошно, пшеничне, макарони вітчизняного виробництва, молоко 2,5% жирності в плівці, житньо-пшеничний хліб, курячі яйця першої категорії, курку в тушці, вершкове масло 72,5% та мінеральну воду без газу. Державне регулювання також поширюється на медичні маски і рукавички як засіб індивідуального захисту під час пандемії коронавірусу. Олексій Дорошенко також зазначив, що якщо будуть підстави, то перелік продукції, яка підлягає регулюванню, може зростати. Нещодавно Верховна Рада ухвалила законопроект номер 3220, що передбачає кредитні канікули для бізнесу в Україні. І цими днями їх вже запровадив ряд українських банків – Приватбанк, Таскомбанк, Правексбанк, Кредобанк, Райфайзенбанк, Каваль, Альфа-банк і Пумп. Детальнішу інформацію, на які саме види кредитів і до якого часу діятимуть канікули, можна знайти на сайтах фінустанов. Найближчими днями на Закарпатті зберігатиметься значна сніголавинна небезпека. Про це повідомляє Закарпатський обласний центр з гідрометеорології. 15-16 квітня на Високогір'ї західної та центральної частини області очікується помірна сніголавинна небезпека 2-го рівня, а на Високогір'ї східної частини в зв'язку з опадами, снігом, хуртовиною очікується значна сніголавинна небезпека 3-го рівня.
Такою була остання новина випуску 15 квітня, а вже завтра в часі ми проінформуємо вас про таке. Роботу заборонено. Чи закрили ринки в Мукачеві? Чистий четвер. Підготовка до Великодня. Всім дякую за увагу. Вкотре закликаємо наших глядачів залишатись вдома та дбати про своє здоров'я. Для вас працювала Яна Шершун. На все добре.